Ну і ми відразу запрошуємо до нашої студії нашого першого гостя. Це Олександр Гава, ВО, генерального директора акціонерного товариства «Оператор ринку». Прошу. Вітаємо. Доброї ночі, дякуємо, що прийшли до нас серед ночі. Дякую вам також. Так, ну ми знаємо, що ви щойно повернулися з Херсону, ви там ще й звідти родом, так що з вашого дозволу з Херсона і почнемо розповідати про події дня сьогоднішнього. У звільненому від окупантів Херсоні відновили подачу електрики, і це менше, ніж за тиждень. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. З його слів, першочергово заживленню підлягають об'єкти критичної інфраструктури та медичні заклади. Наступні на черзі – побутові споживачі. Олександр, як це відбулося? Скільки загалом Херсон був без електроенергії? Важко сказати про саме місто Херсон. Це від 2 до 3 тижнів була відсутня електрична енергія. Самі підключення почалися сьогодні з 8 години ранку. Проводились роботи, і саме підключення здійснювалось зі сторони міста Миколаїв, з Миколаївського регіону, оскільки він є найближчим регіональним центром, з якого можна здійснити заживлення міста Херсона наразі по діючим електричним мережам. Відповідно, цей випадок відновлення цих електричних мереж є унікальним, оскільки у ньому брали участь максимальна кількість регіональних електричних мереж. Зокрема, варто відзначити Миколаївобленерго, Хмельницькобленерго, інші компанії з Києва, Черкас, які брали участь у цьому. Знаючи про важкий стан електричних мереж у цьому регіоні, ми як компанія теж захотіли долучитись до цього і сформували невелику гуманітарну допомогу. Працівники моєї компанії, оператор ринку, закупили ноутбуки, до цього додатково закупили генератори, взяли старлінки з гуманітарної допомоги, яку надає Міністерство енергетики, і відвезли все туди, для того, аби там була можливість організувати зв'язок, який є одним із найголовніших елементів для відновлення електропостачання. Це все слугуватиме для компанії «Херсонобленерго», для її роботи і, відповідно, є тою основою, яка необхідна зараз цій компанії. Як я вже казав, стан мереж там дуже важкий. Більшість ліній прямо знищена і знищена навмисно. Відповідно, відновлення і участь у ньому вимагатиме від всіх нас, від цієї України, багато зусиль. І це є проблемою. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, окрім старлінків, ще, я так розумію, своїми силами відновлюємо, так? Переважно. Саме те, що ми відвозили, конкретно я своїми руками, от я це мав на увазі. А якщо загалом взяти картинку, скільки там ось наших, суто наших, нашого обладнання, а скільки це вже, ну, медична, ой, міжнародна... Знаєте, справа в тому, що це більше парафія Міністерства енергетики, на їхне поле я... З того, що ви бачили. З того, що я знаю. Також участь у відновленні брала допомога від наших західних партнерів, зокрема, йде мова про провода, трансформатори і інше обладнання технічне, яке використовується. Воно також має важливу роль, у важливе значення у відновленні цього регіону. Без цього таке відновлення не відбулося. Зараз здійснюються додаткові напрацювання зі сторони Міністерства енергетики для того, аби забезпечити цей регіон необхідним обладнанням, координація роботи, що є також важливим, для того, аби відновлення електропостачання відбувалося якомога швидше. Як швидко зараз, в першу чергу, ми розуміємо, що струм дають інфраструктурним об'єктам, об'єктам, які забезпечують соціальну сферу. Як довго, чи є у вас інформація, як довго чекати електроенергії побутовим споживачам? Тобто люди в квартирах, в приватних будинках, коли можете отримати нарешті світло? За моєю приватною інформацією, частина споживачів міста Херсон вже мають електричну енергію в своїх оселях, але варто розуміти, що все залежить не стільки від сил і зусиль, які ми докладаємо зі своєї сторони, як і в тому числі від тих ракет і прильотів, які є в самому місті. І не тільки в місті, а взагалі по всій Україні. Це є глобальна проблема для нашої країни. Ракетні удари, про які всі чули, які відбувались, починаючи з 10 жовтня, і складають величезну кількість цих саме уражень, об'єктів енергетичної інфраструктури. Відповідно, повне відновлення, а й навіть забезпечення, да, безперебійне протягом всієї доби об'єктів всієї області і міста Херсона залежатиме від цього. Тобто ми розуміємо, що зараз дадуть світло Херсону, області, і далі їх чекає така ситуація, як і чекає решту України. Тобто відключення аварійне, неаварійне, погодинно. Тобто ситуація буде всюди однакова. Це одна енергетична система. Правила в ній діють однакові для всіх. І відключення відбувається по всій Україні.
як я вже зазначав, вони є причиною, єдиною причиною таких відключень є ракетні удари і ураження внаслідок війни. І подолати їх вкрай важко. Проте силами енергетики, силами галузі таке відновлення здійснюється. І здійснюється воно і вдень, і вночі. Бригади, а там перебуває наразі більше 20 бригад по тому регіону, працюють для того, аби забезпечити цю електричну енергію для споживачів, в тому числі і побутових. Пане треба Олександре. Сказати, даруй, треба подякувати всім енергетикам. Якщо раптом ще енергетики не чули, всі страшенно вдячні, всі знімаємо капелюха, тому що ми розуміємо, що ці люди працюють цілодобово для того, щоб світло, нехай і на годину, але так і з'явилось, як у мене вчора. Дуже потішилися. Честь і хвала всім дотичним до відновлення інфраструктури. Моє питання, власне, приєднуємося до подяки. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, таку річ. Ми дуже багато чули, що є дефіцит обладнання. А ось є якась певна черговість встановлення або заміна обладнання в залежності від регіону? Ну, я би інтерпретував це так питання. Чи є якась там пріоритет у регіонів? Або, в тому числі, так. Відверто скажу, не знаю. Зокрема, ця кухня розподілу обладнання або обміну обладнання часто вирішується самими компаніями самостійно. І порядок або якісь узагальнені речі залишаються за кулісами. Єдине, що я знаю, що вся галузь докладає максимум зусиль і максимум координації для того, аби відновлювати ті регіони, які пройшли деокупацію. Тому я і наголошував, що багато компаній долучились до відновлення своїми силами, робочими силами. Близько 20 бригад зараз перебувають на території Херсонщини і відновлюють електричні мережі там. І сусідні компанії, зокрема Миколаїв Обленерго, долучаються до цієї роботи. Відповідно, і участь у відновленні і розподілі є максимальна зі сторони усіх суб'єктів, які беруть у цьому процесі, забезпечують відновлення електропостачання. Ну і з таким чином дефіцит електроенергії в Україні знизився до 25%. Сьогодні вранці в роботу запустили ще один атомний енергоблок, але виробники електроенергії все одно можуть покрити близько 3/4, тобто 75% потреб українців. Тому обмеження споживання в Україні ще тривають. Однак в «Укренерго» зазначають, тепер «Обленерго» самі вирішуватимуть, які саме відключення застосовувати – планові чи аварійні. Найскладніша ситуація з електропостачанням залишається в Києві, Одесі та Дніпрі. Киянам обіцяють, що відключатимуть не більш як на 5 годин поспіль. В інших регіонах ситуація стабільніша. Світло вимикають переважно за графіком. Є вода та опалення. У Вінниці для економії світла змінили графік руху електротранспорту. Трамваї та тролейбуси їздитимуть по 3 години зранку та ввечері. В інший час курсуватимуть лише маршрутки і автобуси. Ну, загалом обмеження енергопостачання все ще діє у Києві і 14 областях України. Про це у зверненні повідомив Володимир Зеленський. Він вкотре наголосив на важливості економити електроенергію, бо через високе споживання кількість відключень може збільшитись. Цієї доби наші енергетики продовжили відновлення системи і маємо вже більше можливостей генерувати і постачати електрику. Але, на жаль, ще недостатньо, щоб зробити постачання повністю стабільним. Станом на ранок вже вдвічі менше абонентів, ніж вчора ввечері, були відключені від електрики. Втім, в 14 областях і в Києві все ще діють обмеження для більш ніж 100 тисяч абонентів в кожному з регіонів. Пане Олександре, ваша компанія, оператор ринку, займається продажем електроенергії, тобто організацією цього процесу. І ось тут не можу не запитати, з 25 лютого Україна увійшла у загальноєвропейську систему. Чому ми не можемо зараз закуповувати енергію з Європи? Тобто продавати ми її могли, а чому зараз не може бути зворотній процес? Тому що, наскільки я розумію, поправте мене, якщо це не так, зараз проблема і в генерації, і в розподілі. Давайте почнемо з певних основ. З 2019 року в Україні діє нова ринкова модель ринку електричної енергії. Відповідно, за нею ціна формується як в Україні, так і, в принципі, як і в Європі, оскільки ця модель відповідає європейській, ринковим шляхом, шляхом скрещення попиту і пропозиції.
У 2021 році у країнах Європейського Союзу почався значний ріст ціни електричної енергії, пік якого був досягнений у 2022 році, зокрема у серпні. На 30 серпня ціна на електроенергію у 26 країнах Європи становила понад 20 тисяч гривень за мегаватт або 20 гривень за кіловат-годину, що більше ніж 6 разів, ніж в Україні. Наразі така тенденція зберігається. Тобто, коли ми говоримо про імпорт, ми маємо розуміти, що у більшості своєї імпорт електричної енергії є дорогим. Проте, за тим аналізом, який ми робили за жовтень, листопад місяць, існують певні години, коли імпорт електричної енергії є можливим, оскільки ціна в Європі є менша, ніж в нас. І як наслідок, імпорт електричної енергії може бути забезпечений або вибором тих годин, в яких електрична енергія є дешевшою, ніж в Україні, або створенням якогось іншого механізму, за якого висока ціна європейської електроенергії буде скомпенсовувати з інших джерел. Ми, як оператор ринку, виступаємо за перший механізм, за те, щоб у нашого бізнесу і у наших споживачів була можливість купувати електричну енергію в Європі тоді, коли вона там є дешевшою. Тобто висока ціна і дешевша – це скільки? Ми говоримо про різницю в 6 разів. В 6 разів це висока ціна, і звичайна ціна, по якій ми можемо собі дозволити закупляти енергію? Ну, це відповідно ціна, коли вона в Україні є вища, коли ціна в Європі є нижчою, ніж в Україні. Такі години існують, їх небагато, близько 4% годин за жовтень і листопад. Це саме ті години, в яких ціна складалася менше. Але вони все одно існують, і цим можна користуватись. Відповідно, це можна і використовувати для імпорту електричної енергії. Зрозуміло, що імпорт електричної енергії як процес можливий тоді, коли енергетична система працює, відповідно, коли є для цього різні фізичні можливості. І імпорт неможливий, коли енергетична система України не працює. Але варто розуміти, що імпорт електричної енергії можливий як механізм, єдине питання в тому, як ми його забезпечимо. Тобто, якщо ось повторюється ситуація середи, коли вся Україна абсолютно здеструмлена, ми в цей момент можемо закуповувати електроенергію з Європи, подавати її в Україні і таким чином рятуватися? Чи ні? Чи нам щось заважає? Можемо. І в той же час заважає. Варто розуміти, що енергосистема – це великий склад різних ліній. І по цим лініям треба цю електроенергію передати. Якщо десь сталася аварія або стався прильот, і це унеможливлює передачу електричної енергії, незалежно від того, чи імпортуємо ми її чи ні, передати її з західної частини України в те ж місто Херсон буде неможливим. Відповідно, гарантувати наперед, що імпорт стане вирішальною паличкою-виручалочкою і забезпечить всім електричну енергію, є неможливим. Проте, як інструмент, яким має користуватись диспетчер, це є важливою річчю, і ми маємо зі своєї сторони, як оператор, йому в цьому допомогти. Для того ми пропагуємо різні механізми, які працюють в Європі. Зокрема, така штука, як маркет-каплінг, який дозволяє юридично і фінансово забезпечити цей імпорт. Маркет-каплінг? В цілому цей термін максимально просто це об'єднання ринків, об'єднання певних його частин, за яких процес імпорту або експорту електричної енергії здійснюється автоматично. Це якщо так. Тобто, якщо у нас падає генерація, ми не маємо достатньої кількості електроенергії для України, в Європі автоматом починає постачатися електроенергія. Чи не автоматом? Правильно, чи ні не автоматом? Вона починає постачатися автоматом, але це не маркет-каплінг, це інший механізм. Ми говоримо про бізнесову штуку, да, якою може користуватись бізнес. Якщо у нас щось падає, це вже парафія диспетчера. Він використовує свої механізми і визначає, коли здійснюється імпорт, або він не здійснюється, або запускаються об'єкти на власний розсуд відповідно до своїх інструкцій. Тобто це моменти, які варто розрізняти. Ми як площадка для торгівлі говоримо про процеси, які мають відбуватись за стандартних умов. І от маркет-каплінг як механізм для імпорту теж відбувається за стандартних умов. Він забезпечує імпорт електричної енергії за стандартних умов. А імпорт, про який зазначали ви, це вже механізм диспетчера. І в момент аварії він використовується по іншим інструкціям, незалежно від того, яка ціна в Європі, для того, аби максимально швидко відновити живлення. І в цьому випадку імпорт електричної енергії є
не самою електричною енергією, да, а живленням для наших станцій, для їх власних потреб, які розгортає систему і так далі. Багато розумних слів. Одним словом, імпорт є, він застосовується. Ми працюємо для того, аби він був дешевшим. Ну, тобто, чому питаю? Тому що от ми щойно прочитали інформацію про те, що сьогодні вдалося запустити ще один енергоблок. Тобто ми розуміємо, що потрібна електроенергія для старту генерації в Україні. Тому я питаю вас, чи може от європейська електрика стати для нас паличкою-виручалочкою? І наскільки бізнес штуки, як ви сказали, в цьому сенсі визначальні? Чи, можливо, якісь такі на державних рівнях там взаємодопомога все ж таки на перше місце виходять? Чи все ж модель бізнес нашого ринку є максимально наближеною до європейського? Відповідно, будь-яка купівля-продаж електричної енергії – це комерційні операції. Угу. Інколи вони існують між операторами ринків, такою компанією, якою керую я, і такими ж компаніями в Європі. Тоді це називається market coupling. Інколи така купівля-продаж електричної енергії здійснюється між системними операторами, такими, як є НЕК «Укренерго». І якщо ми говоримо про відновлення, про аварію, то, безперечно, імпорт в таких випадках здійснюється саме між, як комерційна операція, між системними операторами. Ну, тема складна, і, знаєте, і питаємо вас тому так детально, тому що, наприклад, за останні два дні від середи я, наприклад, почула дуже багато таких цікавих тез, міфів, я не знаю, як це назвати, наприклад, що в Україні немає світла, в усій Україні, тому що ми всю свою електроенергію продали в Молдову. А от коли в нас перебили, то й в Молдові світло погасло. Або в Сумській області, це те, що кажуть місцеві жителі. Тут зараз не жартую, курс фізики за 9 клас прогавлений. В Сумській області нема світла, тому що все передали в Київ. Не знаю, там в цистерни його заливали, чи може у вантажівку клали. От поясніть на пальцях, що з цим... Спробую пояснити максимально просто. Тож про Молдову. Молдова входить в загальний блок регулювання. Тобто її енергетична система працює паралельно і узгоджено з енергосистемою України. Саме тому, коли в Україні немає світла, його немає в Молдові. Це як нероздільні речі з точки зору іншої частини мережі, до якої ми приєдналися у березні, НТСОЄ, загального об'єднання європейських регуляторів. Якщо ж говорити про Суми чи Київ, мені здається, просто пояснити тут неможливо. Ми не знаємо конфігурації мережі, яка утворилась внаслідок прильотів. Це кожен раз змінна величина. Диспетчера завжди, але при цьому завжди для диспетчера, який керує відновленням, стоїть одна єдина ціль – це відновити максимальне постачання електричної енергії для всіх споживачів України якомога швидше. За цих умов може на деякий період відновлюватись живлення чи в тому, чи в іншому регіоні так, аби максимально швидко підключити ту генерацію, яка в цьому регіоні доступна. І якщо ми говоримо про місто Київ, на цей регіон є певна кількість генеруючих об'єктів, які потрібно заживити в першу чергу. У місті Суми чи в Сумській області це може бути інша генерація, яка також відновлюється в цей процес, просто це для цих конкретних споживачів може бути неочевидно. Проте, ну, з мого досвіду і з мого досвіду спілкування з людьми, електричної енергії переважно немає у всіх регіонах України. А якщо ми говоримо про блекаут, найстрашнішу для енергетиків річ, електрики немає просто всюди. І тому... До речі, про генерацію. Понад 1000 генераторів для живлення лікарень, шкіл, служб екстреної допомоги та державних установ в Україні передали Сполучені Штати. Про це повідомила глава американської агенції з міжнародного розвитку Саманта Пауер і підкреслила, тоді як Путін і далі націлюється на енергетичну систему України, Штати допомагають, щоб було світло. Про непохитну підтримку вкотре заявили і в посольстві Сполучених Штатів. Агентство США з міжнародного розвитку щойно доправило в Україну понад 1000 електрогенераторів, які допоможуть лікарням, школам, рятувальним службам, державним установам і надавачам послуг продовжувати свою діяльність під час війни. Ці генератори допоможуть забезпечити подальшу роботу комунікаційних каналів органів влади України навіть у разі перебоїв із постачанням електрики внаслідок російських обстрілів. Посольство США в Україні у Фейсбук. Наскільки ці генератори можуть допомогти Україні у випадку гіпотетичного блекауту? Наскільки вони нас порятують? Що це? Це тимчасове рішення? Чи можемо протягти на ньому тиждень? Ну і цифра 1000 генераторів – це мало чи багато?
давайте почнемо із головного, із ціни. Оскільки ми є торгова площадка, ми оперуємо економічними поняттями. Ціна, вартість, скільки коштує електроенергія, як зробити, щоб вона була дешевша. За таких умов застосування генераторів, безперечно, є дорожчим, ну, з дорожчою вартістю електроенергії. І говорити про те, що це якась є постійна річ, неможливо. З іншої сторони, буває часто, що відновлення електричної енергії в конкретній точці може зайняти якийсь час. Цей час визначається тим, наскільки були уражені електричні мережі і яке обладнання треба привезти для того, аби відновити ту лінію і той спосіб передачі, який використовувався до цього. У випадках, коли таке відновлення є значним та вимагає багато часу, а об'єкт як є об'єктом критичної інфраструктури, безперечно, застосування генератора є доцільним. Ми говоримо про водоканали, ми говоримо про очисні споруди, ми говоримо про те, що є найважливішим для побуту людей, не кажучи вже про інші критичні об'єкти, які можуть визначатись цивільно-військовими адміністраціями. Якщо говорити про кількість, важливим є розуміння того, що генератори потрібні різні, різної потужності для різних цілей, для різних об'єктів. І тому варто розуміти, а що ввійшло в ці 1000 штук, і ким саме вони будуть застосовуватись. Це значна кількість, вона допоможе нам врегулювати питання відновлення електропостачання по тим об'єктам, які є самим головними для побуту і для людей. Та, от в Києві ми стикнулися з тим, що немає води. Тут би, безперечно, допомогли генератори. І така ситуація по всім регіонам, в тому ж Херсоні. Водопостачання є одною із проблем. Водопостачання міста Миколаєва залежить від міста Херсона. Та, і застосування різних схем і генераторів в цьому є важливими. З цих ось генераторів можна вибудувати якусь систему таку, яка стане більш-менш альтернативою глобально, я маю на увазі? Чи це такий тимчасовий? На початку, це дорого, тому навряд чи варто про це говорити, коли, як альтернативу ОС України. Коли повний блекаут, у нас немає іншого вибору. Безперечно. Тому ми говоримо про те, що якісь об'єкти будуть заживлені. Це об'єкти критичної інфраструктури. Вони визначаються цивільно-військовими адміністраціями, оскільки саме вони знають, що потрібно на місцях. Вони знають, як і кого підключити в найпершу чергу. Точково, я так, правильно безперечно, розумію? Виключно точково. Скажіть, будь ласка, вже піднімаються питання з приводу кардинальної відбудови нашої енергетики. Якщо подивитися загалом на картинку, нам дешевше відбудувати чи переробити? Мовляв, настільки думка технічна вже пішла далі, що легше побудувати заново. Ну і стандарти ж у нас від європейських трохи там відрізняються. Давайте говорити так, що відновлення або перебудова майже завжди це одне й те саме. Тобто відновлення мереж вимагає поставку туди нового обладнання. Це нове обладнання тягне за собою різні інші додаткові штуки, технічні, керування цими процесами. Да, те, про що говориться зараз, що було уражено, що часто уражається. Да, це блоки, які здійснюють керування енергетичною мережею. Не тільки провода і трансформатори, а й інші додаткові речі. За цих умов говорити про щось без технічного розуміння, що ж там є на місці, неможливо. Зазвичай це не зовсім професійні розмови, я скажу так м'яко. І варто про це говорити виключно з тими людьми, які оперують мережі. Це НЕК «Укренерго», це «Обленерго», це різні регіональні РЕСи. І ключовим тут є участь держави у вигляді Міністерства енергетики. Воно, безперечно, долучено до цього процесу. Є багато різних програм, які розробляються щодо відбудови, та щодо ремонтів і розвитку. І саме на основі цього варто говорити про щось подальше. Але я веду мову про те, що відновлення або відбудова... 30 секунд в нас ще є. Пане Олександре, блекаут буде, не буде, на вашу думку, скільки триватиме у випадку повторної або, не дай Бог, повторних атак? Все залежатиме від того, наскільки сильними будуть і чи будуть взагалі наступні ураження. І аналогічно важко відповісти на те, яким може бути блекаут. По певним регіонам, де ураження можуть бути значними, він може тривати більше одного дня. Проте переважна цифра, на яку орієнтуються енергетики, це 1-2, максимум 3 дні для відновлення. Повторюсь, все залежить від того, що є основним чинником блекауту. Наразі єдиним чинником є ураження Росії і її атаки на нашу інфраструктуру. Дякуємо дуже. Дякуємо вам, Олександр Гава, ВО генерального директора акціонерного товариства «Оператор ринку» був з нами.